Американські багаті Джордж Сорос виділить мільярд доларів на боротьбу за авторитарними урядами та змінами клімату. Про це фінансист заявив під час економічного форуму у Давосі. Долати ці проблеми Сорос пропонує завдяки освіті. Тож гроші спрямує на створення міжнародної платформи для навчання і досліджень «Відкрите суспільство» на базі підтримуваного Соросом Центрального європейського університету та Барт-коледжу. Головна мета інвестицій – доступ людей до якісної освіти, що розвиватиме критичне мислення та незалежність особистості. Зважаючи на кліматичну, надзвичайну ситуацію та всесвітнє заворушення, без перебільшення можна сказати, що 2020 рік та наступні кілька років визначатимуть долю світу. Щоб продемонструвати свою прихильність до мережі університету відкритого суспільства, ми виділяємо на його розвиток мільярд доларів. Але для глобальної розбудови нам знадобляться партнери, інституції та прихильники з усього світу.